Українські захисники знищили будівлю штабу російських окупантів на Херсонщині. Відео оприлюднив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Зазначив, що в окупантів вийшли невдалі так звані навчання, після яких кількість рашистів значно зменшилася. Також наші воїни ліквідували і частину ворожої техніки. Лукашук повідомив, що це спільна робота військових із Дніпра, Кривого Рогу і угруповання військ «Південь». Чому російський генштаб скоро буде схожий радше на збіговисько слимаків в одностроях? Відповідь є у звітах європейських високопосадовців. Про негаразди із темпом так званої спецоперації імені Путіна, а ще про зерновий тероризм, заміновану Італію в межах України і нові уроки географії від Еммануеля Макрона. Дивіться хроніку 112-го дня нашої оборони від вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Росія перетворюється на військового равлика. За кілька місяців ворогу доведеться сповільнити темп усіх своїх військових дій. Адже більшість потенціалу загарбники вже використали. Такі дані мають європейські високопосадовці, повідомляє Bloomberg. Нині Росія проводить термінову ревізію усіх своїх військових резервів. Шукають армійців і доправляють стару техніку, зосереджену на Далекому Сході. Водночас в Європі не виключають, що кремлівському карлику доведеться оголосити загальну мобілізацію. А цього Путіну вкрай не хочеться робити, адже доведеться визнати, що його війна йде геть не за планом. А справжній план Росії далеко за межами України. І агресора потрібно зупиняти просто зараз. Про це говорив Володимир Зеленський у зверненні до парламенту Чехії. Російські танки, які штурмують міста українського Донбасу, які пробують наступати на українські Харків, Миколаїв, Запоріжжя мають бути зупинені і спалені або вигнані з території незалежної України, щоб вони ніколи більше не змогли прийти ані у Прагу, ані в Остраву, ані в будь-яке інше місто нашого континенту. Саме в Україні і саме зараз відбувається битва за майбутнє Європи. Чи бажає Європа української перемоги? Президент Франції каже, що розраховує на неї. Але ще Макрон говорить, що рано чи пізно доведеться сісти за стіл переговорів із ворогом. Адже карту світу не зміниш. І сусідство з Росією нікуди не зникне. Макрон запевнив, європейські партнери будуть за столом переговорів, щоби надати усі потрібні гарантії безпеки, які хвилюють весь континент. Ми хочемо побудувати мир, а це означає, що в якийсь момент усі захочемо припинити бойові дії і відновити переговори. Я перебуваю в постійному контакті з президентом Зеленським, який, і він це чудово розуміє, повторює, що ми європейці, сусіди на одному континенті, а географія річ уперта. І в ній, зрештою, присутня Росія. Вона тут сьогодні, вона тут була вчора і вона буде завтра. Росія – військова держава. І тому я ніколи не погоджувався із зауваженням, що сьогодні ми почнемо воювати з російським народом, а завтра його знищимо. Так іноді кажуть, але я не згоден. Зате представники західної розвідки мають згоду в тому, що переломний момент у війні настав, тож мають три сценарії розвитку подій. CNN із посиланням на власні військові джерела повідомляє, Кремль може й надалі поступово захоплювати території Донецької та Луганської областей. Наступний варіант, якщо ані Україна, ані загарбники не матимуть можливостей для контрнаступу, позиційна війна з великими втратами може затягнутися на місяці чи навіть роки. І третій, найменш ймовірний сценарій – Росія може скоригувати власні цілі і заявити, що буцімто досягла перемоги, після чого завершити бойові дії. Водночас, якщо ворог закріпиться на нині окупованих територіях, існує ризик, що загарбники використають це для подальшого просування вглиб України. Але українська земля небезпечна для окупанта, який робить необачний крок. Український військовий спецназ на Донеччині рясно мінує території, щоби підготувати для ворогів вибухові сюрпризи. Під листям лісових доріг тепер ховаються як радянські протитанкові міни, так і сучасні німецькі зразки на кшталт ДІМ-22. Українські бійці розповідають, роблять усе, щоби підтримати тих захисників, які щохвилини очікують на штурмові дії ворога
на передових позиціях. Ми займаємося замінуванням ділянок місцевості для недопущення просування ворогу на нашу територію. Чим більше ми зробимо своєї роботи, тим складніше противник буде просуватися до наших хлопців, які сидять на першій лінії в окопах. Ми лишаємо міни для ворога, а сам ворог уже замінував таку площу України, що її можна порівняти з усією Італією. Навіть після завершення війни на знешкодження небезпечних територій можуть піти роки, а жертви постраждалі з'являтимуться щодня. 40-річному Вадиму, водію вантажівки, пощастило, коли його автівка наїхала на протитанкову міну, чоловіка вибуховою хвилею викинуло з машини, і він отримав лише легкі поранення. Їздили 2 дні назад, проїжджав сюди, нормально все було. Я ж кажу, перший раз теж проїхав нормально, за другим разом, а це таке случилося. Схожих історій може стати значно більше. Вже зараз розміновувати українську землю зголошуються організації з різних країн світу. І хоча кожен фермер розуміє, що може натрапити на боєприпас, бажання продовжувати роботу все одно переважає. Люди дуже хочуть обробляти землю, вони хочуть садити сільськогосподарські культури, вони очікують, що зможуть доставити зерно в решту країн світу. Сільське господарство нині перебуває під величезним тиском, щоб продовжувати роботу. Це може здивувати вас чи мене, але вони готові ризикувати. Сільському господарству України загрожують не лише міни, а й заблоковані порти. І США спільно з Європою вже розробляють плани, як можна безпечно вивезти збіжжя. Залізничне сполучення ускладнене, адже різна рейкова система України та ЄС не дозволяє відправляти потяги напряму. Тож нині хочуть надати тимчасові зерносховища, які можна було б установити на кордоні. Через російську війну та морську блокаду найближчим часом мільйони людей у світі можуть опинитися на межі голоду. Здебільшого йдеться про країни третього світу. Війна Путіна не лише намагається знищити українську культуру, знищити людей і скоїти незліченну кількість військових злочинів, але він також запобігає вивезенню зерна, 1000 тонн зерна. Вони закриті у сховищах і готові до експорту, але вивезти їх Чорним морем не можна, бо зерно підірвуть просто у воді. А щоб звільнити власну територію, Україна готова підривати ворогів і у воді, і у повітрі, і на суходолі. За минулу добу остаточну демілітаризацію пройшли ще 250 окупантів. Збройні сили знищили ще 6 російських танків, 25 бойових броньованих машин, 1 артилерійську систему та ще 1 реактивну систему залпового вогню. Знищено 12 одиниць автомобільної техніки, збито російський гелікоптер, 3 крилаті ракети та 3 безпілотники. Будь-які втрати ворога – це під кров та час наших захисників. Бійці, які тримають оборону на Донеччині, впевнені, що попри загарбницькі плани росіян на весь Схід і обстріли, які тут тривають без упину, перемога неодмінно буде за Україною. Сьогодні вже дуже часто закидають. Над нами сьогодні звідти закидали шрапнель. Десь тут в цьому районі ситуація напряжена. Стрільба сутками йде. Ну, не є так там, бувають перериви годину-дві, але так стріляють часто. Артилерія роботи, РПГ, СПГ, все, що можна, все сюди закидають. Тобто 3,5 місяці ми вже протистоїмо найбільшій державі в світі, можна сказати, та друга армія в світі, як там казали, такі, о, ребята, ВЕД, ЗЕД, і щось у них не особливо то виходить. Зараз вигрібають трохи. Росія зробила велику помилку. Напав на Україну. Ми сильна нація, ми переможемо. Перемога буде за нами. Олексій Пасак, 5 канал.